Всім привіт! З вами Алекс, і я вітаю вас на моєму каналі. І сьогодні ми повертаємось до подорожі Кейт у третій Сиберії. В минулій серії ми зупинились на тому, що ми поговорили з Айваскою. І що, ми знаємо, що нам треба щось зробити, щоб річка нарешті замерзла, нам треба врятувати Керка, нам треба йти в Вальсенборд, як це місто називається, щоб знайти ногу для Керка. Коротше, справ у нас дуже багато, тому що... What a funny smell. Угу, клас. Дякую, що ти прокоментувала запах якийсь, супчика, чи що там. A hide. Must be for making clothing. Все дуже чудово, все прекрасно, але я думаю, нам час шукати вихід взагалі з цього табору, юколів, і дізнатись, як нам нарешті дійти до міста. Айваска нам, до речі, сказала, що юколів не пускають в місто. Ну, це досить дивно. Може тут ми можемо вийти? Чи тут вони просто лялякають? Окей, а де ж вихід? Що це? The Yukol craftsmen must make these statuettes by the dozen. Пів-пів-пів. Як нам вийти? Підкажіть. What an amazing jumble. Not at all like New York markets. Ну це ми вже знаємо, сонце. Але як нам вийти з цього табору саме до міста? Тут, я розумію, був вхід, через який ми зайшли. Ми вже не можемо там пройти. Окей, найс. Ну, тут Айваска, прекрасно. А тут якісь ще двері. Чи це ті, що я вже намагалась через них пройти? Ну. Це я туплю, чи я туплю? Думаю, я туплю. Чи все-таки я туплю? О, ви собі нарешті пішли звідти. Може там все-таки був вихід? Це не вихід? О, нарешті. Нормально? Через те, що там стояла та двійка чоловік і жінка, ми не могли вийти. Найс. Нарешті ми на Hard свободі. not to feel intimidated. Та я думаю. The clinic. I hope Kirk is okay up there. Тут ця клініка виглядає навіть як якісь в'язниці. Якась. Давай, Кейт. Привіт. І тобі привіт. Добрий день, ля-ля-ля. Так. Must clean cabin so nuts get fine. Угу. A checkpoint for the municipal employees. Що це, таможня? Ану, давайте поговоримо. Stop! You may not pass. Чого? May I ask why not? Miss, as the inopportune loitering of the Yukol nomads in town was proving to be disturbing the tranquility of the inhabitants, Mayor Bulikin has ordered access to Valsambor to henceforth be restricted to those presenting a duly stamped pass, which confers the authorization to access said town. Окей, а де мені його взяти? What disturbing impact on tranquility could the Yukols be accused of? Degradation of the public infrastructure, petty theft, shoplifting, begging, the entire felonious panoply typical of such a person. And do you have any formal proof against them? Without a pass, you shall not pass. Without a pass, you shall not pass. Геніально. Ну, у нас нічого поки що немає. Do I really need a pass? Indispensable. So cease arguing and keep moving. Ну, класно, давайте, може, зайдемо. Нам потрібен якийсь дозвіл. Це все дуже класно. Але де нам його взяти? Окей.
Що тут є? Трум-пум-пум. Так. Якась ціла машина. A stamp. Looks like something's missing, though. Ну, спочатку, я думаю, нам взагалі треба якусь бумажку підкласти. Нащо нам просто робити печать? Що тут взагалі є? Давайте заберемо бідну губку, яка, мабуть, свої кращі часи вже прожила. Так. Окей. Ага, бо тут взагалі... Only the stamp is missing. How Нема practical. печатки. Угу. Ну, це нам поки що не потрібно. Ага, окей, добре, я зрозуміла. Нам треба знайти якусь печатку, поставити її сюди, потім вона, типа, намочиться в спонжик, потім вона поставить печатку, і все прекрасно. Тільки над чим нам поставити печатку, може на лобі собі, ну все ще дізнаємось. Окей. Я думаю, нам треба йти до якогось того коваля. Хай він нам зробить печатку, раз він зміг зробити ключ, то не бачу проблеми, щоб він нам зміг зробити печатку. Виходь. Угу. Давай, Кейт. Біжимо знову до шаманів, юколів. Взагалі, нам якось треба теж дістатися річки. Тут можна якось дійти? О, тут теж щось є. А, ну, привіт. Тобі теж гарного дня. Багато здоров'я, діточок, як на небі зірочок. Того, що хочеш. Страусиного щастя. Так. So that's the famous lake that won't freeze anymore. Ну, ми там вже розуміємо, чому вона не може замерзнути. А ми можемо спонжик туди окунути? Ні. А тут що? Якась калюжа? A squid lying in a puddle of ink. Poor creature. Ага, тобто тут взагалі вже калюжа йде одразу з чорнилом. Давай. Бідний кальмарчик, ну. Буває. Супер, у нас вже є спонжик у чорнилі. Питання залишається в тому, окрім печатки, бо думаю, з печаткою ми якось розберемось. Але я не можу зрозуміти, де нам взяти цю бумажку, на якій цю печатку треба буде поставити. Давай, Кейт. Угу. Де там той коваль? Коваль! Коваль! Ти тут, коваль! Коваль! Я не можу до тебе підійти з цієї сторони. Що за життя? Та за що? Бенуа Сокаль, чому ти зробив мені стільки проблем? Чому я не можу обійти з іншої сторони? А ти що тут робиш? Ну йди звідси. Так, коваль. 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 Before Yukols could always use stamping cabin. Then hey, visit town. А я можу тобі дати цю штуку? Ні? Алло, чому? This forge is magnificent. Ну, в тебе тільки що дирка була в спині, але... Це, мабуть, нічого? Окей. Коваль, ти мене розчарував. Не буду цього приховувати. Але нам? Угу, тю-тю. I can go inside this yurt. Ми вже там були, сонце. Може, нам знову там доведеться піти? Ну, я думаю, може, спочатку за Аваскою поговоримо. What an amazing jumble. Not at all like New York markets. What an amazing jumble. Not at all like New York markets.
Боже, нарешті мені вдалося знайти когось, з ким можна поговорити. Я вже була майже в Sir, розпачі. excuse me. Hello, miss. You're not actually from here. I can hear Якось it. його голос не What on підходить до earth is a young зовнішності. American doing in our beautiful land? Business? Or perhaps tourism? Так, туризм It's a вообще. long story, believe me. I see. In any event, you must try and visit our town. You know, Valsambor is very charming this season. And Ну, may I залюбки suggest you тільки drop by my як туди tavern? вийти. It's the best restaurant in town. Давайте. I need a help. Well, I'd love to, but unfortunately I learned that now I need a pass to get into Valsambor. I'm looking for someone who can help me get one. Ah, yes, that's true. That's a pain it is. But you're actually in luck. I may be able to do something for you. Давай, зроби. This is my wife's pass. She's not well, so she couldn't come with me. The document is perfectly valid, except she forgot to get it stamped at the town hall. And that's a problem? I'm afraid so. Without the stamp, the document is worthless. No, Not тепер that нам треба long ago, you печатку just переписати. needed to get it officially stamped at the police checkpoint, over there at the camp gate. But there hasn't been anybody there since the town decided to come down hard on the UCalls. So this pass is useless? Not necessarily. You need to add a stamp that looks like the official Valsambor seal. The police aren't that sharp-sighted around here, I have to admit. Anyway, I didn't say a word. Good luck, miss. And don't forget to drop by my tavern when you're in Valsambor. Дай нам дойти до того Вальсамбора, бо ми вже стільки мучаємось, щоб туди попасти. Ай, божечки. Може тепер з нами захоче поговорити цей... Як його звали? Оцей. Ви тут всі стовчилися. Єс, єс, єс. Нарешті ми можемо з ним поговорити, не пройшло й 100 років. Hello. Look, Mark, Miss Kate Walk. Need something from Forge? Так, Well, так, yes, сонечко. I do. I need a stamp that has the same shape as the Valsambor seal and that I can use with the press at the camp Там gate. далі зависли, ви бачите Complicated. це? Need model. Tuk-tuk. You У нас have є that, модель. Miss Kate Walk? Так, так. Тук-тук, так, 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 так. Тримай, тримай. Complicated. Smith also need wax for mold. У нас є свічки. У нас є. На тобі. Де вони? Будь ласка. Good junk. Stamp ready in not long time. Боже, оце уявляєте, стільки часу витратити, щоб знайти того дядьку, щоб з ним поговорити, щоб він нам дав бумажку, щоб потім прийти сюди. І щоб нарешті зробити печатку. Боже. Я така щаслива. Зараз побачимось вже там, де ставить печатку. Бо в мене вже нема сил. Боже, ми нарешті вже біля цієї печатної машинки. Так, давайте. Нам треба спочатку покласти, мабуть. No way. Ні? То може Let's це- try something else. А, бо це в цю. Окей. А я хотіла... Ну, тільки я I хотіла have to сюди... find a way to attach the stamp or it'll fall out again. Ну... Я щось не подумала. Треба його закріпити. Так. Спочатку я б хотіла сюди That's покласти not right. бумажку. Ну, тоді покладемо спочатку це. Потім. Не сюди покладемо це. Так, тепер сюди дамо печатку. Тепер закріпимо. Супер. Закріпимо тут. Тут. Так, тепер нам треба спонжик. L1. Так. Тепер. Оп.
І спочатку хай вона чорнило вийде, окей. Клас, тепер це треба відсунути. До побачення. Угу. І тепер залишається поставити печатку. Піу! Та-дам! Не пройшло і півроку, як у нас є пропуск. Чи перепустка? Клас. Все. Ми вільні. Ура! Уф. Я не знаю, чому це було так складно. Може, просто я неуважна. О, кат-сцена. Ти хто? Hello, Miss Walker. Кантін? Very happy to finally catch up with you. Mr. Canton, what on earth do you want? To take you back home, whether you like it or not. Come on, give me your hands, please. Ти що? Ти що? Mr. Canton, I don't know how much the people who hired you promised for delivering me to them. But if it's only a question of money, maybe... Stop right there, Miss Walker. You're being a tad insulting. Listen, my professional integrity has never been in doubt in over 20 years of work. Come on, wrists out. Нема. Ні, що ти робиш? Ми тільки отримали перепустку. Mr. Marson? Finally, I have her. Yes, she is safe and sound. I have Miss Walker under control. I'll keep you informed of our Ніхто не progress. тримає нас під It'll контролем. take a day or Поняв? two at most. I suppose there are a few procedural obstacles to overcome before we can leave the country. Що, у нього айфон? Listen, all these things I'm accused of are completely untrue. Hans's murder, embezzlement. It's nonsense. No, And while we're це wasting дурня time here, I наказав. can't help the Yukels. And believe me, they really need it. I am not your enemy, Miss Walker. If you haven't done anything like you say, it's in your interest to go back and defend yourself in court. І що більше There's робити nothing нема left for you чого, to тільки do йти в here суд. anyway. Not everyone here is your friend in these parts, I'm afraid. Давайте його обдуримо. Well, all right, Mr. Canton. You win. I'm glad you're finally being reasonable, Miss Walker. Now we just need to wait for the representative of the regional military authorities Так, так. for the administrative procedures. Напевно, ми будемо чекати. I don't think 100%. it'll take long to get our papers, so we can leave this place then. How long do we have to wait? I've been through a lot over the last few months, you know. I'm recuperating. I'm still a bit weak. Well, it could take a few hours at the outside. Would you mind bringing me a glass of water? I don't feel too well. I feel a bit dizzy. I'd Давай, have to принеси нам leave you here in водички. the meantime. I'm not sure that... Please, Mr. Canton. I really think I'm going to faint. Don't worry, Miss Walker. I'll see what I can do. But Давай, вали. don't move. Ні, ми взагалі не будемо Quick. рухатися. I have to get free and get out of here while Canton is busy. Це що? Книжки, оце, давай. От ти б ще повільніше ходила. Давай, хай пляшка розб'ється. А, вона не розбилась? Що, It чого? didn't break. God, I need to find something else. Так, а що Useless. тут? Що ж ще? Unless I want to fracture Canton's skull with my hands behind my back, this does me no good. О. Давай. Все, бери скло. Нагадало мені знову The Last of Us, коли Еллі так само склом собі розрізала пов'язку на руках. Ге-ге-ге. Так, який би нам взяти шмат?
Боже, я думала, це вже двері відчинились. Давай, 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 Кейт, давай. Все? Молодець. Біжимо до того пропускного пункту. Яка Free at щаслива. last. All right, let's get out of here before Kantін comes back. Давай, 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 давай. Добре, що у нас вже є хоча б пропуск. І ми зможемо вийти звідси. Ура! Все. Давай, дядька, пускай нас. Тримай. Все, ура! Ура! Ми йдемо в Вальсенбор. Miss Walker! No, wait! I have an arrest warrant for this woman. Arrest her! Да, конечно. Ой. Ха-ха-ха-ха-ха. Вони забрали його пропуск. My pass! Ха-ха-ха. Give it back to me! Immediately, you hear? Хі-хі-хі-хі-хі. Ура! Ми нарешті вільні. І що? Давай, Кейт, будемо дивитись, що тут є. У-ху-ху. Я так рада, що ми нарешті змогли пройти далі. Якісь пастки на крабів, мені здається. Саме так виглядають пастки на крабів, якщо ви не знали. Фан-факт. Хі-хі. Так. Якийсь базар. Я не хочу з вами розмовляти, а може доведеться. Ну, прекрасно. Нічого не поняла. Так. Всі якісь такі щасливі. Ну, просто великолепно. Біжи, біжи, Кейт, нам треба все перевірити. Да-да-да. Скільки тут пасок? Нащо їм стільки? Вони, типу, займаються торговлею. Боже, а можна впасти? Ні. Ну, нічого. А тут? Чому я намагаюсь скинути Кейт до води? У мене якісь дьявольські ці прокидаються. Ага, тут зачинено, ну, буває. Якась рибалка. Я не хочу знову ловити рибу, але можу з вами побалакати. Hi there. Anything biting? As if. 20 years there's been fewer fish, but sometimes you can get lucky. Go figure. It's really odd. Ні, дякую. You seem to know the region well. Maybe you can fill me in a bit. I'd like to know a little bit more about the local legend. I was told that there's a monster down there, living at the bottom of the lake. It's not a legend. А що це? And how can you be so sure? Back when, the lake froze over earlier in the season. People would go out and make holes in the ice in the middle of the lake, then fish like that. Sometimes they would even set up these cabins for the winter next to the hole. The old folk always said you should only cut a small hole, just wide enough so the fish could be pulled through when you landed them. No А more що than буде, that. якщо буде велика діра? One day, this guy who was kind of odd cut a really big hole. To make it easier, he said. In case he caught a really big one. You don't have to believe me, but he's the one who went into the hole. Backwards. Into the depths. In less time than it takes to say it, the monster's arm came through the hole, then dragged the poor guy down to the bottom of the lake. That's why the old folks say never make a big hole in the ice. Класно. Because of the Чудовисько забрало monster that чувака. lurks below. Гарна легенда. Ну, він And каже, how що do це you know правда. all that? Because the poor guy was my older brother. Ого. And I was fishing just next to him that day. So Oh, you think блін. what you want. Тоді ладно. You have a good day, miss. Та-да. З такими легендами у нас буде просто чудовий день. Ось. Угу.
трофей вальсенборські жахи. Ну, чому би ні? Ненсі Дрю жахів нам мало. Тому давайте ще тут. Так, що у нас тут? Можемо зайти? Ні. Ну, тоді до побачення. Йдемо дивитися, що тут ще є. Я дійшла до місця, де ми вже починали, ну, Вальсенбору, пригоду. Бо це займати місце, як вона просто біжить, ну, Кейт. Це було б трошки безглуздо, тому подивимось, що тут є. Якийсь величезний корабель. А ти хто? Алкаш? Це що, той... Боже, як його звали? Той, що літав літаком. Боже, він зараз впаде в воду, дядь, алло! Я там хотіла Кейт скинути, ну але це ж не обов'язково. My dear sir, you are in a pitiful state. It might be a good idea if you go home and sober up a bit. Ну, трошечки. Oh. Pardon? It's me, Captain Obo. Obo! Капітан Proud Обо. Ну, commander це of в класному the стані. just as proud Crystal. So don't you, Корабель sir, Кристал. me. Well, delighted. Captain, I'm Kate Walker. I'm looking for Steiner's, the clockmaker. If I fall in the water, sailor, it'll be to go straight to hell. So don't fall in the water, sailor. You understand? Ладно, ладно, я більше не буду вимагати скинути Кейт в воду. Окей, все, Who are you talking домовились. about? The monster of the lake is waiting for us all, miss. Everyone's time comes eventually. To finish the work. Come on, back in the fight. Because you can never lower your guard. Все нормально? Здається, не все. Я тобі співчуваю, Кейт. Одні алкаші всюди. Ой, господи, за що? Чому він не міг бути тверезий? Це що за штука? А, поки що ми... Або взагалі не можемо її подивитись. Ну, клас. Ми можемо залізти на кристал? Можемо, вау. Мені цікаво тільки в якому темпі ми доберемось до Стайнера, тому що мене все відволікає навколо. Я оце мала йти до Стайнера за ногою, а тут корабель, тут ще якась легенда, коротше. Може хоча б в цій серії ми дійдемо туди. А якщо ні, то вже в наступній, але ладно. Це що? Понятно? Нічого? Мені щось почулось, чи реально був якийсь дивний звук? Куди ми не можемо зайти? The О! crystal. Isn't that the boat that the drunk in the port was talking about earlier? Ну, так. Він казав, що він його капітан взагалі-то. Так, а сюди ми можемо зайти? А, да, це реально якісь птахи кричать, чи що? Так, Кейт. Що у нас тут? Може, щось десь завалялось? О, це що? Given the number of seats, this must be some kind of ferry. Some kind of transport. Угу. Я колись на чомусь As схожому deserted as the була. outside. Де це було? На Мальті. Точно. Ну, тільки воно не виглядало аж так убите. Hello? Ну, Anyone here? але йому небагато лишилось. Що це за сумка? Я хочу її обшукати. Чому я не можу обшукати сумку? Ви ж бачите, да, що там лежить якась торба? Окей. А з цієї сторони ми можемо її обшукати? Ні. Я взагалі оце от думаю, нам реально вже треба на цьому кораблі лазити, чи ще ні? Ладно, я думаю, поки що, може, воно нам і не треба. Підемо, може, нарешті знайдемо Стайнера. Сказала я і пішла далі дивитися, що є на кораблі.
Чи є в моїх словах логіка? Ні. Але що я вам скажу? Не завжди має бути логіка. О, It looks like it needs repairs. Too bad. одні пляшки пусті, ну чудово. А можна розбити одну? Чого я така хуліганка? Все мені хочеться знищити, розбити, розтрощити. О, а це що? Окей. Це якийсь його щоденник, чи що? А ну. Може він у нас в документах. Так, давайте його почитаємо. Федор Іванович Оба. Капітан Кристалу. Ми поняли. Так. Класно, я людина, тому що я людина. А тут написано, тому я людина, тому що брешу. Ну. Я думаю, я просто пролистаю це. Якщо щось буде цікаве, я вам перекажу. Взагалі тут дуже цікава історія про те, що цей капітан Обо плавав до сусіднього міста Баранур, в якому зробили цілий механічний парк атракціонів. Ну, щось мені підказує, що в цьому з цим був пов'язаний Ганс. Але там щось сталося і був вибух радіації, тому він мав евакуювати людей з Баранура до цього Вальсембора. Чекайте, як він називається? Вальсембора, так. І один раз, коли він плинув врятувати людей, які були, трошки спаскуджені радіацією, він побачив цього річного озерного монстра, і він злякався і повернувся назад і не врятував людей. Типа він себе за це звинувачує. Цікава історія. Досить кріпова, я б сказала. Але що ж, я думаю, все-таки підемо до Вальсембору, до центру міста, подивимось, що там є. Давай, Кейт. Може, через це він почав так бухати, знаєте? Багато пити. Через те, що якраз, його дуже сильно мучило почуття провини. Я його не захищаю, я не вважаю, що, алкоголь – це гарне рішення проблем, але все-таки, подай його трохи. Так, ну що ж, давай вже, Кейт, дійдемо до міста. О, якийсь Жигуль. А що тут ще може бути? Але цей кристал досить величезний, корабель. Тут є ще щось? Ні, тільки машинки. Да? Ми тут не можемо ніде зайти? Ні, окей, біжимо тут до міста. Оце? Теж нам не потрібно. Якийсь бар, хтось знову сидить, бухий, прекрасно спить. О, це не той чувак, що дав нам перепустку і казав заходити в його таверну. Ну, сиди собі сам, я тебе переплутала з цим. Привіт! Miss, delighted to see that you finally managed to leave the Yukol camp. Yes, thank you very much for the pass. Well, now that you're at last here, you'll be able to taste my famous borscht. It would be my pleasure, but I do have to find Steiner the clockmaker right away. Simon Steiner? In that case, you should speak with Sarah, our young waitress. She's his granddaughter. О, клас, давайте з нею поговоримо. Is Simon Steiner well known here in Valsambor? For a long time, he was rather popular. You know, he isn't just a clockmaker. He knows everything about mechanical objects. He repaired everything for everybody here in Valsambor. He also designed the amusement park on the other side of the lake with a colleague of his. A French automaton creator, if I remember right. You could say Valsambor owes a lot to Simon Steiner, miss. So when he got sick, I offered to hire Sarah to help a little. You understand? Він захворів, бідоська. How are things in town? They don't seem to be going that well.
If you ask me, the atmosphere is horrible. At least half the people don't want the U-calls right at our door. Most of the shopkeepers even made the decision to go on strike over what they saw as unfair competition. Also, Valsambor hasn't been the same in the last 20 years. There it is. Ну, давайте ще про капітана Обу запитаємо. I met that man recently. A certain Captain Obo. He doesn't seem very with it. And he's been that way for 20 years, miss. 20 years. Can you imagine? He used to command the Crystal, the boat that made the crossing between here and the amusement park, on the other side of the lake. And he wasn't the same man then. Баранури. I'm off. Thank you again for your help. See you soon, miss. Що, я думаю, ми ще поговоримо з онучкою Стайнера. Бо він сказав, що це їх молодша офіціантка. Мабуть, це вона? Excuse me, please, miss. Yes? I'm Jaka looking ona for miałka? Simon Steiner's. Simon Steiner is my grandfather. My name is Sarah. Sarah Steiner. Pleased to meet you, Sarah. I'm Kate Walker. Can you tell me where I can find your grandfather's workshop? Of course. You'll find his shop is at the end of the alleyway, on the left, just as you leave it, in the main avenue. Can I ask what you want with him? Because he's rather old, you know. I'm accompanying the Yukol caravan. Так, шукаю Apparently, собі your чоловіка, grandfather is знаєш. supposed to be making a mechanical prosthesis for Kirk, their spiritual chief, who had a bad accident recently. Without the artificial leg, Kirk won't be able to go along with the great migration of his people. And on top of that, the Yukols won't leave without their guide. You're accompanying the Yukols? My God, you're so terribly lucky. When I was little, Grandfather used to tell me all about their adventures, full of mystery and magic. Хочеш піти з нами, може? Подорожувати з юколами? Я змінила запис на всякий випадок, щоб у нас не обірвалось в половині розмови. You seem to like the Yukols, Sarah. I get the impression that's rare in Valsambor. It's true that when it comes to the Yukols, people around here can be a bit silly. They go out of their way to make the nomad scapegoats for all of the town's problems since they got stuck here. But you don't, do you? Of course not. Grandfather told me that he has actually seen 3 or 4 of the great ostrich migrations in his lifetime, and he always really respected those strange нічого people. собі. He even made sure I would admire them too, you know. Який в тебе гарний I дідусь. guess you're pretty close to your grandfather? Yes. Of course he can get a bit grumpy, especially the last few years, but he's actually really adorable, and you should see the work he does. Give him a few cogs and springs, and he'll give you some unbelievably incredible invention. He almost makes mechanical objects seem alive. I see exactly what you mean. I used to know someone like that too. Ми теж The такого only знали. problem we have is that business collapsed when he got sick. I really do believe that if I didn't have the waitressing jobs to make ends meet, we'd probably have to close up shop. Do you like life in Valsambor? Oh, there's really not that much to talk about here, you know. I spend all my time here or with Grandfather since he got sick. There was no one who could keep an eye on him for you? We can't afford it, I'm afraid. I also think I prefer it this way. My grandfather is my only family. Бідна дівчинка. Thank you for your help. I'll be stopping in to see Grandfather on my next break. Maybe I'll see you there. Yes, I hope so. Goodbye, Sarah. Тобто ми вже знаємо, що нам треба буде йти до пана Стайнера. Тож спробуємо ще з цим капітаном Обо поговорити. Де він? Ось він. The lake is haunted by a demon. It's watching me. Waiting. I can feel it. Що це? Ну це, мабуть, картина. That shape there in the water. What is it? Оце, мабуть, і є цей монстр. Так, що, все? Тут же нічого не можна взяти? Ну, тоді все. Таверна. Де Геральт з Рівії? Алло. Я сподівалася, що тут буде Геральт. Ну, але я думаю, на цьому ми закінчимо 3-ю серію. Сподіваюсь, в 4-й ми нарешті дістанемось до Саймона Стайнера. Нарешті зробимо або заберемо ногу для Кирка і будемо рухатися далі. Я дуже всім дякую за перегляд. Залишайте вподобайки, коментарі і до зустрічі у наступній серії. Всіх обіймаю. Па-па!